Третя ніч спротиву білорусів знову минула з жорстокими побиттями. До гумових куль та світлошумових гранат додалися наїзди спецтехнікою. Так постраждала 5-річна дівчинка, коли машину із її родиною збили правоохоронці. Про події у Білорусі національні канали мовчать, а силовики на вулицях відбирають в іноземних кореспондентів картки з відео і фото. Потрапив під руку силовиків фотокор «Українець». Ще 8 наших громадян затримали. У ЄС закликали Лукашенка до діалогу. Литва, де нині перебуває опозиційна кандидатка Тихановська, запропонувала посередника для прямих перемов. Стріляйте! Чоловік стає на коліна перед правоохоронцем, а той розвертається до нього спиною. Гасло «Міліція з народом», яке білоруси повторюють уже третю добу поспіль, на протестах не діє. Поранених більше, ніж 200. Напередодні журналісти білоруської служби «Радіо Свобода» знайшли у Мінську чеку від шумової гранати, гумову кулю і гільзи. Ось на фото одна з них схожа від холостого патрона, друга – від бойового. Людей хапають, не розбираючи, й тягнуть до автов'язниць. Боже, всі білоруси, так, свої проти своїх, це ж чесно. Біля СІЗО і райвідділків чатують родичі затриманих. Дехто вже 2 доби не знає нічого, ані про місце перебування, ані про стан здоров'я близьких. Зачем это ложь? Просто йшли по дорозі і підійшли міліціонери к ним. Поліція підійшла, сказали, попросили пройти. Все, от ми 2 суток іщемо, не можемо знайти, де він, що з ним. Вчора вечором у мене був похищений отець. На вулиці просто гуляли вечором, підбіжали працівники ОМОНа, похитили, людей похищають в автозаки. Інформації ніякої, органи міліції не дають. Люди намагаються довідатися, до кого приїжджала швидка. Що коїться в Білорусі, можна дізнатися хіба що з соцмереж. Зранку частково відновили інтернет. Проте працює він з перебоями. Національні канали здебільшого мовчать про наслідки протестів. Повідомляють про західний слід, а ще про затримання координаторів мітингарів у Мінську. Хто вони, жодних деталей. Напередодні правоохоронці продемонстрували відео, на якому затримані росіян, які нібито могли приїхати для провокацій. Водночас у опозиційних та чужоземних журналістів забирають картки з відео. Ось на цих кадрах видно, як правоохоронець б'є по камері оператора Associated Press. У знімальної групи вилучають відео. Опозиція закликає світову спільноту допомогти і зупинити безлад. Дружина незареєстрованого кандидата на пост президента Валерія Цепкала записала відеозвернення. Я звертаюся до всього світового спільноту. Будь ласка, допомогайте зупинити той безпредел, який твориться в Білорусі. Допомогайте зупинити кровопролиття. Головна опонентка Олександра Лукашенка Світлана Тихановська нині у Литві. Вона виїхала вчора, пізніше звернулася до народу і пояснила, що не мала іншого вибору. Її чоловік залишається за ґратами в Білорусі. Їй надали притулок, звісно, на державному рівні. Я не знаю про її плани. Поки що вона у статусі гостя і має усі права згідно зі статусом візи. Литва готова надати посередника для прямих перемов з білоруською владою. Тим часом ЄС скликає саміт щодо подій у Білорусі. Щоправда, дата поки що невідома. Самі ж білоруси не здаються. Головна вимога – нові президентські вибори і звільнення усіх політв'язнів. Люди зібрали вже 1 мільйон доларів на штрафи для ув'язнених. Головне – не як голосують, а хто вважає. Про фальсифікацію вже вголос заявляють деякі члени комісії. Так, у розпорядження служби настоящого времени потрапив запис, на якому голова однієї з дільниць районів Вітебська наказує членам комісії міняти цифри і підробляти протоколи щодо результатів голосування за Лукашенка і Тихановську. Раніше до перерахунку голосів закликали і у Брюсселі. За попередніми результатами виборів Лукашенко набрав понад 80%, тоді як Тихановська трохи менше, ніж 10. У ці цифри білоруси не повірили, обурилися і вийшли на вулиці. Остаточні результати ЦВК обіцяє оприлюднити вже 14 серпня. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ.